Його поважають в Європі та зневажають в Росії, та він цим пишається. Підприємець з чеського міста Острава, який 5 років тому заборонив росіянам зупинятися у його готелі через анексію Криму, домігся скасування накладеного штрафу за начебто дискримінацію. Конституційний суд Чехії вирішив, що в діях готелю не було расових утисків, ненависті чи приниження гідності. З ним зустрілася наша Софія Абляєва з Острави, ексклюзивно для АТР. Острава – третє за кількістю мешканців місто у Чехії. У самому його центрі розташований готель, про який говорять українські, російські та міжнародні ЗМІ останній тиждень. Адже саме його власник домігся того, що відтепер будь-який чеський готельєр має право відмовити у розміщенні прибічникам окупації Криму. Нас зустрічає Томаш Крчмарш, чеський підприємець з українським корінням. Ласкаво просимо. 5 років тому, відразу після окупації Криму, в його готелі з'явилося оголошення. Там було написано: з 23 квітня 2014 року ми не заселяємо громадян Російської Федерації. Причина – анексія Криму. Наперед просимо вибачення у порядних громадян Росії. Після цього, розповідає він, проросійські налаштовані активісти почали цькування, писали скарги у всі інстанції. Крчмарш був змушений пом'якшити умови заселення. Ось тут була книжка з письмовою заявою засудження анексії Криму. Гості писали ім'я, прізвище та підпис. Тільки потім отримували ключі від номеру. Проте цього виявилося недостатньо. Чеська торговельна інспекція оштрафувала готель майже на $3000. Вам означили руси. Чеська інспекція оштрафувала на 50 000 крон, нібито за расову дискримінацію. З цього дня, розповідає Крчмарш, і розпочалася судова тяганина, що тривала майже 5 років. Ні, samozřejmě, так то була. Тут питання було не в штрафі, я за 5 років витратив на суди більше. Тут питання в ідеології та моїх поглядах. Засудження анексії – це моя принципова позиція. Коли уся Європа мовчала, я не зміг. Нескінченні засідання апеляції, адвокати, і ось 30 квітня 2019-го довгоочікувана перемога. Конституційний суд Чехії ухвалює рішення, що у діях Крчмарша не було дискримінації. Штраф скасували. Jsem spokojený. Нині я зазнав спокій та радість. Я не вважаю себе революціонером. Я проста людина принципу. Історія Остравського готелю набула неабиякого розголосу в Україні та Європі. Окупаційна влада Криму охрестила її маразмом. Міжнародні ж дипломати називають це важливим прецедентом, який вчергове доводить, що світ не визнавав і не визнає зухвалу окупації у Криму Росією. Софія Абляєва, Дмитро Суспільний з Острави для Заман, АТР.